По-європейськи або на Ріната Ахметова відсьогодні працює і вітер. Свої перші 19 турбін запустила сьогодні Ботіївська вітроелектростанція. Решта 11 запрацюють до кінця жовтня. Це один з найбільших інвестиційних проєктів ТЕК і її перший у сфері альтернативної енергетики. Інвестовано у нього понад 350 мільйонів євро. Після виходу на проєктну потужність Ботіївська ВЕС буде щороку генерувати у середньому 686 гігаватт електроенергії. Наразі ТЕК будує у Запорізькій області ще дві вітроелектростанції – Бердянську і Приморську. Загалом у вітропарк Приазовський планують вкласти 900 мільйонів євро, а в експлуатацію його введуть до кінця 2015-го. ТЕК, нагадаю, управляє енергетичними активами групи СКМ Ріната Ахметова.